Харківська, Буковина, Чернівці. У воротах номер 55 Іван Пономаренко, в захисті зліва направо номер 98 Артем Данилюк, номер 3 Кирило Пасічник, номер 16 Артур Новотрясок, капітан команди, та номер 6 Артем Рябий. В опорній зоні номер 33 Іван Пець, пара хавбеків номер 26 Артем Цурупін та 17 Олександр Глагола. Зліва в атаці номер 7 Віталій Фарасенко, справа в атаці номер 77 Василь Палагнюк та на вістрі атаки номер 9 Денис Скотаренко. Головний тренер Андрій Мельничук. Подача у карний майданчик Буковини. Удар по воротах. Стійка! Рятує футбольний клуб Буковина. Там намагався замикати Андрій Зінь. Дуже небезпечний момент. Зараз атака тернополян. Просів удар по воротах. Пономаренко рятує, парирує цей удар. Пробивав Андрій Різник. Подача, удар по воротах і 1-0 забиває тернопільська Нива. Ось так, трішечки незлагоджено діяли захисники в обороні Буковини і 1-0 забиває нас Олег Руставка. Забив м'яч, вітаємо з дебютним м'ячем у цьому сезоні. Бого. Подача, можна замикати, удар по воротах, який момент тільки що був від Олега Соколова. І залишили банально одного Максима Просєва і міг забивати. Червінський правим флангом, подача, удар по воротах, Палагнюк, Механів не дотягується до м'яча, проте кутовий удар. Ні, все, матч закінчено з рахунком 1-0, перемагає тернопільська Нива, ми вітаємо з перемогою. Дякуємо за перегляд, дякуємо нашим Збройним силам України. Слава Україні, друзі! Почуємося ще в ефірі.